Талант цього офіцера, сила волі, любов до солдата, безумовна вірність присязі та батьківщині ще за життя змушували схиляти голову перед його відчайдушністю та хоробрістю. Дмитро Невіровський. Слава Україні! Нащадок козацької родини, його батько був сотником Переяславського полку, до складу якого і входило село Прохорівка, батьківщина майбутнього героя. З 14 років в лавах легендарного елітного лейб-гвардії Семенівського полку. Перші офіцерські погони заслужив у 15, бойове хрещення у 16, генеральські епалети дістав у 32. День його військової слави 14 серпня 1812-го. Шеститисячна дивізія Невіровського відбила атаку майже 20-тисячного французького авангарду під командуванням легендарних наполеонівських маршалів Йоахіма Мюрата та Мішеля Нея. Вражені супротивники згодом назвали той бій «відступом левів», а сама битва під містечком Червоним солдатів 27-ї піхотної проти переважаючих сил елітної кінноти увійшла у підручники військового мистецтва. Разом із своєю дивізією пройшов через пекло Бородинської битви, захищаючи ключові пункти – Шевердинський редут та Багратіонові флеші. Найхоробріший та найдостойніший – саме так назвав генерал лейтенанта Невіровського сам Михайло Кутузов. Загинув в історичній битві народів під Лейпцигом. Найбільше за масштабами аж до Першої світової війни вона мала наслідком остаточну поразку Наполеона та його зречення від влади. Через 100 років прах славного українського козака, кавалера 5 бойових орденів, російського генерал-лейтенанта Невіровського поховали на Бородинському полі, скрапленому і його кров'ю. Дмитро Невіровський. Слава Україні!